дорогі друзі, для вас, по ваших заявках, для підняття вашого, можна сказати, настрою. Ми робимо вже цей карантин, знаєте, тяжело. Але для душі, люди бажають, соскучилися. І... Отдохнули, да? Правильно, работа. Что скажете? Отлично! Все идет! Все, спасибо. Так, кофе. Кофе заказывай, кофе. О, поглянь, сервіс, ля. Так, чай. Все, Заработали. Спасибо, все, заработали. Ну, ви молодці, коротше, ви куріть, а я пішов. Пішов, так? Не склада, бо не мішайте. Хай там Так, Бог! вже совєти, зараз зробимо. Електорат приймає. Каву саме граю. Добре. Можу дати ексклюзивний варіант. Вас Ано? душа Не дай. Ано? Хай отдихне чуть. Я щас каву найду якусь п'ять. Так, найди.
танцювати зараз. Так ви ж заграйте, я бабусі там. Я ж хочу з кимось затанцювати.